З фронту новини невтішні. Напередодні там поранень зазнали двоє українських захисників біля Водяного. Російські окупанти з квадрокоптера засипали наші позиції вогами. Нині поранені бійці у лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Загалом, за минулу добу, за даними штабу ООС, ворог 5 разів порушував режим тиші. Стріляли біля Опитного та Авдіївки. В ОБСЄ звітують про суттєве збільшення атак. Лише 29 січня міжнародні спостерігачі зафіксували на Донбасі майже 500 вибухів та пострілів. Не спадає напруга і біля Горлівки. Звідти спеціальний репортаж Владислава Круглова. Наблюдаємо в основному за железною дорогою, направлення їхнє. Бувало пару разів, що вони виходили, спостерігали їхні наблюдення за дорогою. Українські військові останніми місяцями лише спостерігають за ворогом. Відкривати вогонь дозволено тільки у відповідь. І то у разі, якщо армійцям загрожує небезпека. Натомість російські найманці гатять, коли їм заманеться. Ну, останнім часом чути було кулемети, роботу з кулеметів. А недавно от було ручні гранатомети, станкові гранатомети, крупнокаліберні кулемети. Окрім обстрілів, ворожі війська постійно готуються до активних бойових дій, облаштовують свої вогневі позиції та риють окопи. Копають окопи, СПшки, позиції, все мішками, бревнами, пленкою. Тобто повністю готуються, в случае чого, прийняти якісь міри. На цих позиціях під тимчасово окупованою Горлівкою вже кілька місяців наші захисники не спостерігають ворожих квадрокоптерів. Утім, гул техніки останнім часом за окупованими териконами чути все частіше. Постійно гул техніки, розриваються собаки ночами, тобто це пересування. Іноді ходять вночі з включеними фонариками. Однак попри обстріли та постійний гул техніки, на цих українських позиціях найнебезпечнішим є ворожий снайпер. Коли працює снайпер, ти не очікуєш, ти ведеш себе спокійно, ти нічого не чуєш, нічого не бачиш. Випадково ти вилазиш з окопу і в цей самий момент снайпер може спрацювати. Наші військовослужбовці заспокоюють. Кажуть, незважаючи на такі активні дії ворога, відступати нікуди. З передової Владислав Круглов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.